Майбутнє нації залежить не від числа автомобілів, а від кількості дитячих візочків. Це легендарна фраза одного з європейських президентів. Українські жінки, які в сучасних реаліях виношують та народжують діточок, справжні героїні. Я дуже хочу допомогти кожній парі, яка вже чекає або тільки планує свою дитину, максимально підготуватися та зустріти своє сонечко лагідно, в спокої та радості, щоб ваші 9 місяців і сам день пологів стали для вашого малюка справжнім святом, до якого дуже ретельно підготувалися і створили всі необхідні умови для найважливішої зустрічі та подальшого здорового росту та розвитку дитини. Підписуйтесь на мою сторінку та приходьте на навчальні курси.